Свого покупця уже чекає новинка із лінійки Elite Bike – Bush. Стильний лаконічний велосипед без жодної зайвої деталі. Концентрована швидкість та сила позашляховика забезпечені легкою алюмінієвою рамою і 20-дюймовими колесами. Передні і задні дискові гальма дають простір для маневрів, а передня вилка з амортизатором поглинає дорожні нерівності. Цей байк із 7 швидкостями розганяється до 32 км на годину. А зарядка вам знадобиться лише через 60 км шляху. Дізнатися більше про Elite Bike Bush ви можете на сайті elitebike.ua. А протестувати в магазинах компанії по всій Україні.